ULand.ua – земля на відстані кліка. Хочеш продати ділянку? Просто вводь її кадастровий номер. Завдяки інтеграції з державними реєстрами система сама вкаже точку на карті, її розмір та інші деталі. Тобі залишається тільки додати фото та ціну, і твоє оголошення вже активне на сайті. Не маєш часу займатися продажем? Запускай рекламу свого оголошення. Або заходь у розділ «Агенти» і обирай перевіреного спеціаліста у своєму регіоні. Хочеш купити ділянку? Обери перевірене оголошення на карті. Ознайомся з деталями, зідзвонися з продавцем або звернися до агента. А якщо не вистачає грошей, обирай кредитні пропозиції від фінансових партнерів ULand.ua. Хочеш інвестувати в землю, але не орієнтуєшся в цінах? Заходь в аналітичний блок і дізнавайся порядок цін по регіону чи іншим параметрам. Аналізуй динаміку зміни цін та прогнозуй майбутні прибутки. І приймай зважені інвестиційні рішення. ULand.ua – земля на відстані кліка.